У деському казино на клієнтів чекають ігрові автомати у двох залах, за стіною на столах розкладені фішки, карти для покеру. Ліцензію отримали 3 тижні тому. Щороку сплачуватимуть за неї 180 мільйонів гривень. Але сума не змінюватиметься упродовж 5 років. Оцінити, як грати офіційно, відвідувач поки що не може. Бо ця ліцензія лише на господарську діяльність. Далі казино очікує. Отримання ліцензії на кожен з гральних автоматів та столів. Цей процес ще не регламентований, і ми чекаємо, коли це станеться, щоб сплачувати за ліцензію. І наступний етап – це врегулювання низки податкових колізій. Одна з колізій, вона стосується податку на виграш. Скільки цей етап буде тривати – невідомо. Оператор при всій його декларованій чесності не може довести нам, як комісії, і вам, як споживачу, що він буде використовувати чесне, правильне гральне обладнання, да, щоб не було там пізніше міфічних якихось там фраз, що типу там на рулетки були магніти, як раніше любили казати. У легальних закладах заборонено пропонувати алкоголь. Зайти можна з 21 року, клієнта реєструють. На спеціальній карті є повна інформація про відвідувача. Зокрема, соціальний, сімейний стан, чи платить аліменти та чи отримує субсидії. А також, чи немає його в реєстрі осіб, яким заборонено відвідувати гральні заклади. Якщо з документами все добре, то людина починає грати. Ігрок підходить, вставляє картку. Гравець підходить, вставляє картку. На картці лежать якісь гроші, які він попередньо поклав на касі. Або вони в нього лишились, неважливо. Обирає будь-яку гру і натискає «Старт». Загалом вже встигли продати 7 ліцензій. Від їх реалізації в бюджет надійшло понад 273 мільйони гривень. Вони розподіляються на 3 чіткі гілки, так це назвемо. Це медицина, освіта та наука. І ще варто зазначити, що половина від кожної оплати від ліцензії спрямовується до місцевого бюджету, там, де в тому осередку, де була видана ліцензія. Гральний бізнес в Україні законодавчо заборонений з 2009 року, але заклади працювали. У грудні 2019-го уряд постановив їх усіх закрити. Тоді Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань та поліція блокували роботу понад 500 нелегальних гральних закладів по всій країні та вилучили обладнання на 46 мільйонів гривень. Роблять це і зараз. До прикладу, тиждень тому в Івано-Франківську поліція закрила 2 азартні клуби. Чому не бояться працювати без ліцензії, пояснює юрист Андрій Остапов. Потрібні системні зусилля правоохоронних органів, які будуть координуватися з комісією. Це стосується не тільки офлайн, тобто закриття гральних залів та тіньових казино. Це стосується також кіберполіції та зусиль щодо переборення тіньового онлайн. За роботою казино стежитиме департамент з нагляду при комісії з регулювання азартних ігор. У порушників ліцензію забиратимуть. Людина, яка заплатила великі кошти за ліцензію, для неї найбільший стримуючий фактор те, що якщо вона хоч один пункт порушить, і це прописано в законі, нам не потрібно нічого вигадувати. І все, і мінус. Щоб ліцензії купували, каже Іван Рудий, потрібно внести зміни до податкового кодексу і чітко прописати, які податки повинна платити галузь. Поки що на це очікують. Лілія Гончарук, Аріна Бугайченко, Андрій Волошин та Олександр Тимінський. Новини на Суспільному.